Далі про це неймовірна історія боротьби, що скінчилася б інвалідним візком, якби не завзятість і сучасні технології. Сергій Сталій – ветеран, лише одна куля на війні, і йому пророкували, що ніколи не ходитиме. Тож разом із медиками і науковцями він наважився на експеримент. За допомогою технологій Сергія звели на ноги, розробивши екзоскелет, що допомагає чоловікові не втрачати рівноваги і намагатися хоч якось рухатися вперед. І вже за рік важких тренувань і долання нестерпного болю Сергій зробив свої перші кроки. За ними спостерігав Борис Сачалко. Можливо, вам допомогти? Та ні, я сам. Одне і те саме питання лікарі йому ставлять кілька разів. Сергій, точно дягнете сам? Так, так. Ось ці пристрої на ногах – екзоскелет. Поки єдиний в Україні. І це остання надія Сергія ходити. Він – майстер спорту СРСР із дзюдо і затятий мандрівник. Своїм прикладом я можу якби показати, що є набагато більш цікаві речі, ніж там сидіти, пити горілку або грати в карти. Є! Вершина взята! Спочатку ми по Україні їздили на велосипедах. Після цього мене зацікавили гори. Карпати, потім Кавказ. Планував в Непал, ну, але якось не склалось. 2014-го відклав Непал до кінця війни, зробився добровольцем, сапером 92-ї бригади. Одного дня вийшов на розмінування. Якось так влетіла куля. Я зразу зрозумів, що я поранений. Спокійно якби переніс, без паніки якось, без злоби, без нічого. Просто, значить, так треба мені. Ми кожен вечір з ним зізвонювалися, а одного вечора дзвоника не було. Я вже почала хвилюватися. Знайшли його в Харківському госпіталі. Я її побачив без сліз. Саме те, що вона посміхалась, якось мені воно багато легше було. Снайперова куля пробила груди, відлетіла від задньої пластини бронежилета назад у тіло, зробила кілька піруетів у черевній порожнині, розтрощила спинний мозок. Зробили мені декілька операцій, і на моє питання я почув якби неприємну відповідь, що я більш не буду ходити. Ну, той час я вірив, що це помилковий діагноз. Відтоді, попри діагноз, почалася боротьба за кожен міліметр, подоланий своїми ногами. Сідати у візок Сергій відмовився. Надія зажевріла рік тому. В приватній клініці Сергію сказали, шанс ходити є. М'язи подають імпульси. Сергій Васильович виконує рух, який при ходьбі йому допомагає витягувати ногу вперед. А система комп'ютерна електроміографія щитує поверхневе скорочення м'язу, який піднімає стопу. Тут Сергію допомагають безкоштовно. В клініці для нього розробили екзоскелет. Утім, призвичаєтеся до нього важко. Щопівгодини тренувань доводиться робити перерву. Мучає біль у спині. Втім, за рік тренувань результати є. На початку Сергій Васильович всі вправи виконував за допомогою. Ці вправи виконував за допомогою рук. Зараз він вже в руки менше допомоги, а ногами більше працює. Він ходить сьогодні повільно, але без візка. Плюс психологічно він на рівні нашого з вами зросту, він людина, яка рухається так само, як рухалася до пошкодження. Прийде час, і наш біонічний екзоскелет вийде в світ, і ми йому також його запропонуємо. Коли ти знаходишся в такому стані, ти вже по-інакшому оцінюєш життя. Я відчув, що таке біль. Я знаю, що таке біль. І коли в когось болить, я сприймаю цю біль як свою біль. І мені хочеться допомогти цій людині. Цьому ми повинні вчитись любити один одного і допомагати. Такі прості переосмислення, що там жінки інколи дуже зляться, коли чоловік поруч хропить. А так як Сережі дуже сильні болі, і він практично не спить всі ці 4 роки після поранення, то я коли чую, що він захропів, я знаю, що він глибоко заснув. І для мене це вже бальзам на душу. Скільки точно триватиме реабілітація, лікарі не кажуть. Визнають, танцювати йому не вдасться. Максимум, на що може сподіватися, ходитиме з двома паличками. Утім, навіть заради цього ладен повсякчас тренуватися. Все одно якісь будуть шляхи, які мені допоможуть стати на ноги. Ще багато справ. Ну, Непал, я ж кажу, Непал, ще попереду Непал. Те, що я до війни не попав туди,
то планую туди попасти. Борис Ічалко, Ігор Шатайло. Програма «Вікна» СТБ.